Вітаю всіх, хто нас дивиться. Кримінальний світ у міжвоєнний період і під час Другої світової війни – це тема сьогоднішньої нашої програми. І про це ми говоримо із доктором історичних наук паном Миколою Бармаком. Вітаю вас. Вітаю. Отже, кримінальний світ, міжвоєнний період почав набирати обертів через те, що це був період своєрідної невизначеності і хаосу після війни. Чим він характеризується, зокрема, на території України? Далі історія кримінального світу – це окрема ділянка історії всесвітньої, історії України. І сьогодні не існує країн, в яких немає криміналу, злочинців. І, напевно, дослідження цих яви, цього явища дало б краще зрозуміти ті події, які відбуваються сьогодні в нас в Україні. Тому що 20 століття нам в історію принесло нове явище кримінального світу, з яким ніколи історія наша не стикалася. Це явище було пов'язане із Першою світовою війною, закінченням Першої світової війни, з різними революційними подіями, коли внаслідок цих подій на території України з'явилась велика кількість зброї, з'явилась велика кількість людей, які не хотіли дотримуватися вже нових правил, а старі вже не діяли. І, це були передумови для справді зрощення, формування нового кримінального світу. Так, для формування нового кримінального світу. І, чесно кажучи, сама радянська держава, яка будувалася на тому, щоб забрати у багатих, щоб поділити, знищити, привела до того, що з'явилася суспільна потреба тих людей, які б могли б здійснювати це. Крім того, треба не забувати, що з'явилася велика армія безпризорників, малолітніх дітей, які фактично стали потенційними злочинцями. Є випадки про те, що були банди організовані неповнолітніми, які добре володіли французькою, англійською мовою, які мали дворянське коріння. І центрами такої кримінального такого середовища в Україні вже в 20-х роках стає Одеса, стають інші такі великі міста, де можна було поживитися, де формується своє кримінальне середовище. Взагалі це середовище формується як дуже складне середовище. І перш ніж давати характеристику про українське кримінальне середовище, хотів би сказати, що багато вчених підводять поняття, само поняття кримінального середовища до етнографічної спільноти. Дехто говорить про те, що це історично сформоване, стійке соціальне угрупування людей. І дехто навіть говорить про народність, про те, що вони мають і сформовану свою мовну, територіальну, економічну, культурну спільноту людей. По великому рахунку... Але тут ми говоримо про певний виняток, тому що все формувалося з куліс. Тобто і історія, і традиція, якщо брати міжвоєнний період, особливо Другу світову війну, насправді не грали такої великої ролі, так? Бо все поламалося, традиції поламалися на той час. Ну, я ж швидше би сказав, що була суспільна потреба і можливість реалізуватися. І в цих умовах з'являється своя злочинна мова, так звана феня, з'являються традиції, звичаї, з'являється своя віра, так званий віра в рок, свій економічний і соціальний уклад життя. Тобто можна стверджувати, що у злочинного світу з'являється своя злочинна культура, яка не тільки народжується, вона кріпне, адаптується, і звичайно, що природньо не могло це співтовариство жити своїм життям, а воно жило не окремо від держави, а воно формувалося згідно тих умов, які складалися в першу чергу в радянському суспільстві, ті соціальні, політичні, військові потрясіння, які відбувалися на сучасній території України. І зрозуміло, окремо жити злочинний світ від цього не міг. Багато вчених, які досліджують злочинне середовище, стверджують, що його юридичне оформлення із якимись своєрідними, неписаними злодійськими законами почало формуватися і сформувалося якраз перед війною. Саме от 30-х роках і оці репресії, які були проведені в Радянському Союзі, вони дали поштовх формуванню цього закритого злочинного середовища, яке було багаторівневим, складним. І... Тобто якраз в міжвоєнний період? Якраз у міжвоєнний період.
ось в 30-х роках він консолідується, він жорстко організується. Це дуже така закрита структура, яка мала свою мову, свої звичаї, свої традиції і, відповідно, мала свою економіку. Наприклад, згідно злодійського статуту, заборонено було законнику, законному злодію, наприклад, оточувати себе дорогими речами. Він ні в якому разі не мав осібно володіти якимсь майном, він не мав права носити будь-яких прикрас, крім татуювання на тілі, він знаходився, навіть не мав права мати власні кошти, гроші, їм заборонялося служити в армії, їм заборонялося цікавитись політикою, навіть заборонялося перебувати і в партії, і в комсомолі, і навіть відвідувати добровільні народні дружини. Навіть скоса дивились на тих, хто читав пресу, злодій повинен був красти. От таке от поняття сформувалося в 30-х роках. Те, що ви говорили про культуру, от справді, якщо йдеться про формування таких певних обмежень, то можна говорити про формування певних кодексів щодо головних у цьому кримінальному світі міжвоєнний період, щодо принципів їхньої діяльності. Чому це так відбулося? Що вплинуло в головний вчинок? Масові репресії. Ви розумієте, такої великої кількості людей, які були репресовані в 20-30-х роках, історія не знала. Тобто сотні тисяч людей були в силу різних обставин. Хтось попадав за грати через те, що володів майно, хтось критикував владу, хтось, можливо, попав через бажання краще жити і реалізуватися, хтось по наклепу і багатьма різними речами. Тобто а хтось і реалізовувався. Це був своєрідний соціальний ліфт для того, щоб можна було піднятися до певних щаблів соціальної еліти. Тобто ці вимоги до, скажімо, злочинців у законі, вони мали убезпечити його діяльність від того, що його могли, скажімо, репресувати, так? Тобто, ну, десь і так, але мені здається, що... Він не мав бути в полі зору тодішніх органів. Ні, мені здається, це була форма виживання як в місцях позбавлення волі, так і поза місцями позбавлення волі. Більше того, що влада всіляко десь і стимулювала діяльність злочинного світу. Не секрет, що різноманітні НКВД органи, вони використовували злочинців для виявлення неугодних, для маніпуляцій. Особливо використовували злочинців, які перебували в місцях позбавлення волі, для приниження і знищення політичних в'язнів. Це було як і в міжвоєнний період 20-30-х років, це було під час війни, і особливо яскраво це було видно в післявоєнний період. Якщо подивитися, як складалися взаємостосунки, наприклад, почитати архіпелаг ГУЛАГ Солженіцина, або подивитися спогади нашого відомого земляка Йосипа Посліпого, то ми можемо побачити приклади того, як себе ганебно поводили кримінальні злочинці, як вони намагалися принизити тих людей, які йшли через свої переконання в місця позбавлення волі або через політичні погляди. І це була завжди така внутрішня напруга і між криміналітетом. Але ось цей законників, найбільш авторитетних таких злочинців, влада завжди намагалася використати і використовувала для підтримання порядку всередині, скажімо, всередині того середовища кримінального. Ну, не кримінального, а тих місць, де позбавлення волі. Але з іншого боку, на той час влада на всіх дивилася, як на злочинців, про що говорить навіть вислів Дзержинського: відсутність вашої судимості – це не ваша заслуга, а наша недоробка. Так? Тобто йдеться про те, що влада дивилася на всіх, як на злочинців. Злочинцями були оголошені багаті прошарки населення, були оголошені дворяни, були оголошені всі ті, хто були підприємцями, навіть середовище серед робітників і селян, ті, хто були більш заможніші, багатші, вони теж були ворогами радянської влади. І якщо подивитися уважно на Голодомор, як проходив, то фізичне винищення селян, які були приватновласницькими, це ніщо інше, як спроба змінити ось ту позицію, відсунути селянство від приватної власності і повернути їх до колгоспів. Так само і серед робітників, точно так само ми бачимо ось цей процес, коли тих, хто були підприємливі, хто могли формувати якийсь власний бізнес або мали оці жилку підприємності, вони, як правило, попадали в першу хвилю тих репресій. Для влади вони були непотрібні. Іншими словами, тодішня влада
бачила злочинцями великий прошарок людей. Точніше, потенційними злочинцями. І люди, фактично, якщо вони розуміли, що, вони, що їх вже бачать потенційними злочинцями, вони легко могли іти на шлях злочинності. Так, ви ще не забувайте, що 20-ті роки розруха, розбудова нового господарства Радянського Союзу відбувалися за рахунок безкоштовної праці, і в тому числі людей, яких позбавляли волі. Тобто всі оці новобудови Дніпро-ГЕС, Запоріжсталь і всі інші новобудови, якими пишався Радянський Союз, вони в переважній більшості будувалися тими людьми, які були позбавлені волі, які з самих перших днів революції були створені загони, які безкоштовно працювали, людей, яких не рахували, які, скажімо, людське життя було знецінено до самої найнижчої. І це робилося спеціально? Так, звичайно. Тобто стояло завдання, скажімо, фізично винищити певні прошарки в суспільстві, які б могли б становити загрозу для радянської влади, як всередині. Ну, так от формувала влада відношення до свого народу. Якщо брати оце завершення цього міжвоєнного періоду до Другої світової війни, то які, от ви згадали Одесу як центр злочинності, які ще були центри і ну, яка така якась виразна характеристика цього злочинного світу? Ну, виразно, все ж таки, я б хотів би сказати, що там, де були міста, де процвітала торгівля, де можна було щось поживитись, там однозначно були центри кримінальні. Але, скажімо, міжвоєнний період – це був період, скажімо, формування його. Дуже складний період формування. І я би навіть так сказав, я би виділив би, як визначну лінію 39-й рік, особливо тут, для нас, для Західної України, тому що Західна Україна не знала такого рівня криміналітету, бандитизму до 39-го року. Це взагалі був шок для місцевого населення. В переважній більшості от наше українське селянське населення – це селянське, і ми відмовлялися закривати свої будинки, та й, чесно кажучи, були дуже релігійні і залишаємося. Та й що було вкрасти? Курку, свиню, зерна було вкрасти. Тобто, по великому рахунку, вже в 39-му році сюди, на Західну Україну, линула зі сходу України велика кількість кримінальних елементів, тому що тут був десь своєрідний такий західний рай, польський рай, як були тут купа товарів, яких тут не було, тут були єврейські крамнички. Яких не було на сході України. На сході України. І це яскраво свідчать і спогади, і по великому рахунку ще велика кількість кримінальних цих злочинців використовувалися при діяльності спецслужб НКВД. Виявляли те, що я вже казав, тих неугодних, вирощували окремий статус, і дехто випрошував собі окремий статус. З'явилась велика купа зрадників, велика купа тих людей, які могли зраджувати. По великому рахунку, великий ріст криміналу в міжвоєнний період, я би сказав би так, як неспроможність влади виховувати населення в дусі дотримання законів, бо влада сама формувала ці закони і сама не дотримувалася цих певних правил. А з іншого боку, напевно, це було комусь вигідно, раз така система була сформована, і вона існувала, і була такою доволі жорсткою, і була потрібною. Напевно, влада теж яким чином стимулювала появу такого явища в середовищі. Я дуже дякую вам за цікаву розповідь. Сподіваюся, ми продовжимо цю тему у наступних наших програмах. Бувайте здорові!